Шановні друзі, триває 40-го доба активної фази російсько-української війни. Загальна обстановка на фронтах характеризується тим, що противник дещо витратив на наступальний потенціал і зараз займається поповненням, перекиданням, перегрупованням своїх військ і з намаганням продовжити наступ в районі зони ООС на місто Маріуполь, в районі Харківщини. Нарешті ділянках фронту. Противник зупинений. Або якщо дивитися на Київську та Сумську область, і майже всю Чернігівську противник залишив. Рештки ми добиваємо да і женемо за межі державного кордону України. Ворог накопичує сили і нам буде намагатися оточити наші війська в зоні ООС і добити Маріуполь. Але я впевнений, що це я думаю, ми всі впевнені, що це йому не вдасться. Загальні втрати ворога на сьогодні склали. Танків 647 одиниць, це 2,5 танкових дивізії, бойових броньованих машин, 1844 одиниці, артилерійських систем 330 одиниць, реактивних систем залпового вогню 107 одиниць, засобів ППО, 54 одиниці, літаків 147 одиниць, це майже 7 авіаційних полків, гелікоптерів 134 одиниці, автомобільної техніки 1273 одиниці, кораблів, катерів 7 одиниць, цистерн з мастильними матеріалами, 76 одиниць і безпілотних літальних апаратів тактичного рівня, 92 одиниці, спеціальної техніки, 25 одиниць, пускові одиниці е, оперативних такти, тактичних ракет, типу Іскандер або точка 4. Одиниці два видатних досягнення Збройних сил України за минулу добу. Перше, наше ППО або повітряні сили. Ми ще не знаємо. Пошкодили повітряний пункт управління. Це унікальний літак ІЛ, типу ІЛ-22, який здійснив аварійну посадку в одному з аеропортів Російської Федерації. Був уражений огнем українських повітряних сил. І за другими даними був пошкоджений фрегат російського флоту, типу адмірал. Ессен також завдяки мужності і професіоналізму наших захисників. Ми пам'ятаємо про Маріуполь. Ми пам'ятаємо про Чернігів. Ми пам'ятаємо про кожне українське містечко, про те, що зараз коїться в Запорізькій області, де тривають бої противником, про те, про мужність захисників Рубіжного, Лісичанська, Сєвєродонецька, Попасне, про ті, хто стоїть зараз, вісі в районі Мар'їнки всі, хто тримає там фронт в дуже складних умовах, про тих, хто намагається просуватися вперед, вперед на Херсонщині і звільнив Миколаївську область. Але окрему подяку сьогодні хочеться сказати військовим медикам України, які ризикуючи власним життям в дуже складних умовах, надають допомогу як своїм солдатам і так і місцевому населенню. Низький вам уклін і величезна подяка за ваш професіоналізм і мужність. Наші шановні військові медики, серед яких, то, до речі, дуже багато жінок, медиків, які ризикують життям не менше, ніж чоловіки. За що, що у мене як у чоловіка визиває особливу подяку і шану вашої мужності. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна!